Найчастіше в аеропорту Кабула вибухи, а італійський літак обстріляли під час злету. Що відомо на цей момент? Міжнародна політика на пляжі. Британський голова МЗС насолоджувався відпусткою, коли треба було домовлятися про евакуацію людей із Афганістану. Чого може коштувати такий відпочинок? Подарунок за подарунок. Олімпійській призерці, яка віддала призначену їй квартиру своєму тренеру, дали інше житло. Хто та чиїм коштом? Контрольна лінія. Сім-картки українців пропонують прив'язати до паспортів. Навіщо і на що вказує європейський досвід? Авто без водія. У США тестують безпілотні автомобілі. Коли такі машини увійдуть у вжиток? Україна та світу дізнатися в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю. Теракт в Афганістані. Біля Кабульського аеропорту пролунала серія вибухів. Дві години тому прогреміли два, а менше як годину тому повідомили про третій. ЗМІ наводять різні дані про кількість загиблих – від 13 до 40, поранених – близько сотні. За даними місцевих журналістів, атаки скоїли терористи-смертники. Вони висадили себе в повітря біля литовища, де на евакуацію чекають тисячі людей. Окрім вибухів, чулися звуки пострілів. Про постраждалих українських громадян інформації немає. Відповідальність за атаки поки що на себе не взяло жодне угруповання. Хоча ЗМІ пишуть про можливу причетність до атак Ісламської держави. Про високу ймовірність терактів у Кабульському аеропорту сьогодні зранку попереджали США, Великобританія та Австралія і радили своїм громадянам не їхати на литовище. А ще в Афганістані обстріляли італійський літак, який вивозив людей. Пілоту, який саме набирав висоту, вдалося зманеврувати та продовжити політ. Попри всі ці драматичні події, евакуація в Кабулі триває. Про те, як минув сьогоднішній день, наш наступний матеріал. В аеропорту Кабула один за одним злітають та сідають військово-транспортні літаки. Іноземні держави поспішають евакуювати якомога більше людей. Рятувальна місія може зупинитися будь-якої хвилини через імовірні теракти, які можуть влаштувати бойовики угруповання «Ісламська держава». Про таку загрозу сьогодні заявили Сполучені Штати, Великобританія та Австралія. І закликали своїх громадян не наближатися до аеропорту. Я не можу вдаватися в деталі, але звіти, які ми отримували протягом тижня, свідчать, що в Кабулі дуже висока ймовірність теракту. Тому ми були змушені змінити інструкції та порадити людям триматися подалі від аеропорту і шукати подальшу інформацію в безпечному місці. Через загрозу теракту евакуаційні польоти вже припинили Бельгія та Данія. Останній французький військовий літак забере людей завтра, німецький – сьогодні ввечері. Західні країни вже домовляються з талібами про вивезення людей з Афганістану після завершення евакуації. Німецькі дипломати, наприклад, повідомили, що таліби пообіцяли випускати людей з країни комерційними рейсами. Як іноземців, так і громадян Афганістану, у яких будуть відповідні документи. Таку саму обіцянку отримав і Вашингтон. Наразі в Афганістані залишається ще приблизно 1000 американців. Немає крайнього терміну, коли ми перестанемо допомагати громадянам США, які досі залишаються в країні, та афганським партнерам, які працювали з нами багато років і хочуть виїхати. Ми докладатимемо зусиль і після 31 серпня. Талібан узяв на себе зобов'язання дозволити і гарантувати безпечний виїзд цих людей. Чи виконають таліби це зобов'язання – велике питання. Тиждень тому Талібан пообіцяв гарантувати права жінок на освіту та працю. А напередодні представники руху наказали їм залишатися вдома і не виходити на роботу. Тимчасово. Допоки всі бійці, які контролюють правопорядок на вулицях, не усвідомлять, що жінок не можна переслідувати та ображати. Тетяна Лугунова, Геннадія Нікієнко, телеканал «Інтер». І от у такій ситуації зараз в Афганістані ще близько сотні українців, а дехто із родинами чекають на евакуацію. Тож Україна готує ще один борт для вивезення людей. Це, нагадаю, буде вже четвертий рейс, але коли він відбудеться, спрогнозувати вкрай важко. Бо ж ситуація в аеропорту Кабула ускладнюється. Таліби не пропускають людей до литовища. Багато держав скасовують рятувальні місії через відсутність гарантій безпеки. Україна і далі отримує запити від
інших країн та міжнародних організацій з проханням допомогти людям із їхніх списків, але в пріоритеті будуть наші громадяни, кажуть у МЗС. Ми не зупинимося в поверненні громадян до тих пір, поки не переконаємося, що вивезли всіх, хто хотів бути вивезеним. Ми вже вивезли понад 250 громадян України, членів їх сімей та іноземців. І, як я сказав, будемо працювати до тих пір, поки не вивеземо всіх. Прямо зараз ми цим займаємося організацією наступного евакуаційного рейсу. Україна своїх ніколи не кидає і не кине. Афганська криза спричинила політичний скандал у Великій Британії. Міністр закордонних справ Домінік Раб не перервав відпочинку в Греції, коли стало зрозуміло, що ситуація загострюється. Навіть не знайшов можливості зателефонувати афганському колезі. І цим поставив під загрозу життя тисяч людей. Докладніше, Світлана Чернецька із Лондона. Дрібний золотистий пісок та чиста морська вода. Цей п'ятизірковий готель-бутик на Криті – улюблене місце зірок соцмереж та людей з великими гаманцями. Але цього разу готель опинився у центрі уваги не завдяки туристичним принадам. Саме тут відпочивав з сім'єю британський міністр закордонних справ Домінік Рааб. І все би нічого, члени уряду теж мають право на відпустку. Та гіршого часу годі й придумати. Міністр засмагав на сонечку, коли таліби завойовували афганські міста одне за одне. Він залишався на відпочинку, коли наша місія в Афганістані розпадалася. Він навіть не поговорив із міністром регіону, коли Кабул рухнув. Лише задумайтесь над цим. Неможливо координувати міжнародну відповідь з пляжу. Прем'єр-міністр та міністр закордонних справ занедбали свої обов'язки. Уряд виявився абсолютно неготовим до того, до чого мав готуватись 18 місяців. Все, чого хотіли від Раба, зробити один телефонний дзвінок і домовитися з афганським колегою про евакуацію з країни громадян Сполученого Королівства та місцевих жителів, які працювали на британський уряд. Міністра навіть закликали повернутися з відпочинку раніше. Але Раб вирішив, що ситуація не така вже й критична, і переривати відпустку не захотів. І зараз з'ясувалося, що він навіть не підняв слухавки, коли йому телефонував афганський міністр закордонних справ, коли Талібан просувався до Кабула, коли кожна година, кожна хвилина мали значення, щоб вберегти наші досягнення, яких ми добилися завдяки величезним особистим жертвам британської армії останніх 20 років. Коли міністр все ж повернувся до роботи, телефонувати вже було нікому. Афганський уряд покинув країну. І під загрозою розправи Талібаном опинилися тисячі британців та місцевих. А в аеропорту Кабула продовжують гинути люди, які відчайдушно хочуть покинути країну. Втім, Домінік Рааб заклики щодо відставки ігнорує. А прем'єр-міністр звільняти його не збирається. Міністр закордонних справ має мою абсолютну підтримку, і я хочу вас запевнити, що весь уряд працює практично без перерв і робить усе можливе, щоб впоратися із ситуацією, яка давно назрівала, і щоб забрати так багато людей, як це можливо. Тим часом стало відомо, що в цей критичний час у відпустці перебував не лише міністр закордонних справ, але й ключові чиновники з його відомства, а ще з Міністерства оборони та внутрішніх справ. Щоправда, за відпочинок у розпал міжнародної кризи доводиться виправдовуватися не лише британському міністрові. Німецька канцлерка Меркель теж потрапила під шквал критики після походу в кіно. Мовляв, негоже насолоджуватися життям та сміятися в кінотеатрі, коли громадяни її країни переживають за життя у Афганістані. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». Поперед світу плавчиня Єлизавета Мерешко встановила світовий рекорд під час Паралімпіади. Дистанцію 200 метрів вона здолала менше, ніж за 3 хвилини і вийшла у фінал змагань. А от там уже Мерешко виборола срібло. І це вже її друга медаль у Токіо. Напередодні українка здобула золото на дистанції 50 метрів. Мерешко, до речі, єдина, хто поповнив сьогодні скарбничку збірної. Та завдяки вчорашнім 8 медалям Україна втрималася в десятці лідерів Паралімпіади. Історія, яка здивувала українців. Олімпійська бронзова призерка з вільної боротьби Ірина Коляденко отримала в подарунок квартиру, але несподівано для всіх вона віддала її своєму тренеру на знак подяки. Втім, без житла її не залишили. Більше про цю зворушливу історію Олена Логінова.
4 серпня Ірина Коляденко у Токіо у боротьбі вільним стилем перемагає латвійку Анастасію Григор'єву і виборює для України бронзу. Тоді про неї гучно заговорили журналісти. А ще відомішою для загалу Ірину зробило квартирне питання цього тижня. Квіти, оплески та слова подяки. Ірина отримає сертифікат на однокімнатну в рідному Ірпені. І це вже друга квартира, яку після Олімпіади дарують бронзовій призерці. Бо першу спортсменка віддала своєму тренерові Володимиру Яременкові, при цьому не маючи власного житла. Ірина подарувала свою квартиру своєму тренеру. Ну, це ситуація безпрецедентна, я про таке ніколи не чув. Цей вчинок приголомшив усіх, вочевидь, і міських чиновників Ірпеня, містечка під Києвом. Вони вирішили нагородити Ірину ще однією квартирою, а ще їй і тренеру вручили сертифікати на 100 тисяч гривень на ремонт. В першу чергу звернути увагу на тренерів наших в Україні, на професіоналів, на спеціалістів, які працюють з спортсменами, і відблагодарити свого тренера, віддячити йому, скажімо, так? Тому що він дуже багато часу, сил вклав в мене, і я йому дуже вдячна. І були такі моменти скрутні, там, де він мені насправді купляв речі, тому що в мене сім'я не могла цього дозволити. А це тренер Володимир Яременко каже, такого від своєї вихованиці не очікував, тож спершу навіть не знав, як реагувати. Вона це зробила від себе, від щирого серця. І це наш з нею загальний проєкт, ця медаль, ну не тільки ігри Олімпіади, медаль чемпіонатів Європи, світу. Ми вже 8-й рік з нею працюємо. І тому приємно, що такі поступки мають, ну, місце в нашому житті. Ось у цій новобудові тепер вже як сусіди і житимуть і спортсменка, і її тренер. Разом заходимо до тієї самої першої квартири. Площа 41 квадрат. Поки тут лише газовий котел і голі стіни. Попереду ремонт. Я не очікувала взагалі, я не знала, але це історія з красивим кінцем. 2 дні тому ще ми були взагалі без свого житла, а сьогодні є житло вже і в мене, і в мого тренера. У мене от в руках вже навіть ключі від цієї квартири. І, в принципі, це досить вже таке, те, що можна вже осягнути, подивитись, щось вже навіть попланувати. Уже свою оселю в цій новобудові Ірина може вибрати з кількох варіантів. Попереду в неї приємні клопоти, а потім підготовка до наступної Олімпіади за 3 роки у Парижі. Олена Логінова, Дмитро Курченко, подробиці, телеканал «Інтер». Протягнути мрію. Українські стронгмени встановили світовий рекорд із перетягування найбільшого у світі літака Ан-225. На аеродромі в Гостомелі 8 найсильніших спортсменів змогли посунути лайнера з повним баком вагою, лише уявіть, понад 300 тонн, на більше як 4 матри та за 1 хвилину і 13 секунд. Досягнення офіційно зафіксують у Книзі рекордів Гіннеса. Богатирі присвятили його 30-й річниці незалежності України. Виклались наповну. Я дякую колегам по команді, які відчувалися те, що вони сьогодні по максимуму вклалися в цей рекорд. Судоми за всі м'язи ніг хапають, відчувається, коли вже дихання немає. Я, якщо чесно, надіявся, що ми трішки далі ще пройдемо. Я вірив, але там майже 5 метрів протягнули, тому це солідно. Не завжди вдається здвинути цей самоліт, використовуючи двигателі одразу. Приходиться давати доволі ощутиму тягу іменно для страгування. Ну, парні оказались значительно сильніше. Їй 25, але від першої хвилини народження вона – символ незалежності нашої держави. Конституція. Довгих 6 років дискусій, інтриг, суперечок і безперервне голосування під куполом, яке тривало майже добу. Та конституційна ніч увійшла в історію. Чим вона запам'яталася та скільки років найпершій українській конституції? Про все це Анна Камінєва. Яка вона перша українська конституція? Перша навіть у Європі. В тексті конституції дійсно вживається саме слово «Україна». Як народжувалася конституція незалежної України? Практично цілу добу без перерви працювали. Та хто і скільки разів намагався змінити основний закон? У нас конституція стає дуже часто заручником саме політичної боротьби.
Перші конституції України – ні, не 25, а 311 років. І називається вона «Договори і постановлення прав та вольностей війська Запорізького». 1710 рік. Пилип Орлик, гетьман у вигнанні, підписує з козацьким старшиною і козаками ось цей договір, який пізніше історики назвуть «Конституцією». Адже в ній не лише про незалежність країни з чітко визначеними кордонами. Тут і про поділ влади на три гілки, і про боротьбу з корупцією, і про гарантії для незахищених верств населення. Усього 16 статей. Договір був затверджений королем Швеції як протектором України. Ні, це був не теоретичний документ, він був практичний. Гетьман Пилип Орлик зайшов з військами українськими на Правобережну Україну, де він відновлював владу. А зайшов він як гетьман, і відповідно зайшов він згідно права, які давали ми ця конституція. Оригіналів документа кілька. Латиною його зараз уперше експонують в Україні в Софії Київській, а в листопаді повернуть у Швецію. І кілька варіантів староукраїнською мовою. Але їх до 2008-го в очі ніхто не бачив. Тоді ж історику Олександру Алфьорову вдалося знайти один із оригіналів у російському держархіві. Ти відкриваєш цю конституцію, бачиш, що перед тобою той скарб нації, який проклинали, які казали, що не існує, які казали, що загублені, дурниці, українці вигадали тому подібне. Ось він уже переді мною. 300-річний оригінал на полицях російського держархіву залишається і донині. Були в нашій історії інші конституції, вже ухвалені у 20 столітті. Основні закони УНР, ЗУНР, Карпатської України. Та більшість часу українці жили за радянськими конституціями. 1990 рік, 16 липня. У цій залі депутати ухвалюють декларацію про державний суверенітет. І з цього моменту починається робота над Конституцією Незалежної України. 15 варіантів за 6 років. Ухвалити, бодай, один із них не вдається. Два президенти України змушені присягати на радянській конституції. 1995-го було підписано конституційний договір. І в березні 96-го парламент провалює варіант, підготовлений адміністрацією президента. Не без перешкод знову створюють конституційну комісію. Тодішній глава держави Леонід Кучма йде ва-банк. У нас вже більше 40 статей ухвалено в 300 і більше голосів. Ми за два тижні приймемо конституцію. А по телевізору крутять указ президента про те, що у вересні, так мовити, буде винесений на референдум проєкт конституції, той, що відкинув парламент у березні 96-го року. Там, наприклад, президент майбутній, більше повноважень передбачалося. Ну, тобто, і в різних статтях така була тенденція, що це буде більш авторитарна держава, чого ми і дуже боялись. Він би Кучма був виніс свій проект на обговорення. Ну, ви знаєте, на референдумі люди про це проголосують, бо ну хто там розуміється в тих тонкощах. Тож нардепи поспішають. До другого читання до проекту депутати подали майже 6 тисяч поправок. Це не парламентський рекорд, але для тих часів це дійсно багато. Найбільш дискусійні – мова, державна символіка, статус Криму і приватна власність. Для пошуку компромісу 27 червня нардепи створюють 4 робочі групи і вирішують працювати без перерви аж до ухвалення основного закону. Степан Хмара входить до мовної групи. Більшість хотіла за під будь-яким приводом ввести в Конституцію двомовність. Я тричі вставав і кажу, так, я зараз іду в зал і даю гарантію, що як мінімум мене 70 депутатів підтримає, і ми зірвемо ухвалення Конституції, тому що така конституція з двомовності не потрібна. Лише надвечір, близько 6-ї, депутати починають розгляд в залі і працюють усю ніч. Статтю про мову голосують 17 разів, про символіку – 27. Палкі дискусії під куполом. Мені, наприклад, обірвали рукав від піджака. Тиснява така. І в цьому всьому постраждав піджак. Голосування просувалося важко. То депутати десь зникають із зали, то голоси не набираються за вже узгоджені статті. Спікер запідозрює в цьому тодішнього віце-прем'єра. Він сидить у передньому ряду і показує, голосувати чи не голосувати. А в нього телефон урядового зв'язку там стоїть. І з адміністрації президента йому кажуть, не голосувати.
Я попросив Олександра Миколаївича, зробіть так, щоб поламався телефон. Я не знаю, як він це робив, але телефон перестав працювати. І так до ранку депутати голосують за кожну статтю, поки о 9:20 на табло не з'являються омріяні. Є Конституція. І хоч у світі нашу Конституцію тоді назвуть однією з найдемократичніших, змінити її прагнув кожен президент. За 25 років це вдалося зробити 8 разів. Уперше переписати Конституцію вдається у 2004-му. Тоді Україна стає парламентсько-президентською республікою. Більше повноважень тепер у Верховної Ради, у глави держави менше. Та ці зміни 2010-го скасовує Конституційний суд. І Віктор Янукович повертає собі ширші права. Та вже через 4 роки після його втечі і перемоги Революції Гідності нардепи відновлюють варіант Конституції 2004 року. Після цього основний закон змінюють ще декілька разів. Переписують розділ правосуддя, додають курс України в ЄС та НАТО і скасовують депутатську недоторканність. Конституцію слід змінювати виключно у крайньому випадку, коли іншого способу, аніж покращити суспільно-політичний лад в Україні, немає. У нас Конституцію пробують змінювати для того, щоб покращити свої позиції та чи інша чинна влада. Та скільки б Конституцію не змінювали, головне її дотримуватися усім, без винятку. Анна Каменєва, Василь Дендін, Павло Лисенко, Сергій Єрьомінко, подробиці телеканал Інтер. Конституція для всіх. Україна має гарантувати права всіх громадян, незалежно від їхнього походження. Про це заявив в інтерв'ю голова політради партії «Опозиційна платформа за життя» Віктор Медведчук. Сьогодні граждане України, і це, наконец-то, признали господин Зеленський, який на празднуванні 30-ліття об этом заявив. Граждане Украины – это граждане всех национальностей, которые проживают на территории Украины. А ведь эта фраза с нашей Конституции. Граждане всех национальностей имеют право на свободу вероисповедования, на свободу выражения своих мыслей на русском языке, на языках других национальных меньшин, а не та дискриминация, которая сегодня устроена. Спочатку паспорт. Уже скоро сім-картки для мобільних можуть продавати винятково за паспортами. Відповідний законопроєкт розглядають у комітеті. Там кажуть, усе заради безпеки. Бо останнім часом в Україні стрімко побільшало випадків телефонного шахрайства. Чи допоможе вирішити цю проблему контроль за сімками і чи стежитимуть у такий спосіб за українцями, дізнавався Богдан Вербицький. Операція ідентифікація помітять кожного абонента. Люди можуть стати, так скажемо, на дибки і сказати, що ви втручаєтесь в моє приватне життя. Бо сім-карти скоро можуть продавати виключно за паспортом. Чому? Як будемо купувати сімки і як це роблять за кордоном? Купити сім-карту зараз просто, як воду, бо продають її всюди. В МАФах, супермаркетах та навіть в переходах, просто на розкладках. Придбати пакетів можна скільки вам завгодно, бо документів вже ж для цього не просять. Мусила її трошки змінити, тому що телефончик інший, а там менші карточки. Ну, телефончик, сам номер у мене від самого початку. Тобто більше 15 років, бо номер телефону Оксана не змінювала ще з часів чорно-білих стільникових. Я ще пам'ятаю мобільний телефон, який був такий великий, і він у мене був. І він з тих пір у мене не міняється, просто по-різному називається. Сім-картку пані Оксана купила разом з телефоном, просто на касі і без документів. Але вже скоро правила такої покупки можуть змінитися. В парламенті вже і законопроект підготували. Зараз він у комітеті. Передбачається, що сімки продаватимуть виключно за паспортами. А такі користувачі, як Оксана, мають зареєструвати свою сім-карту в оператора теж із паспортом. Якщо я 15 років користуюсь цим телефоном, нічого, ну, ні в чому я там, ну, я не розумію, для чого це, ну, правда. Аби протистояти мобільному шахрайству, бо незареєстрованою сім-картою легко заволодіти. Якщо шахрай заволодіє сім-картою, яка прив'язана до вашого інтернет-банкінгу, тобто це фінансовий номер телефону, до вашої поштової скрині, до ваших соціальних мереж, то через послугу «Я забув пароль» можна відновити і встановити новий пароль, і змінити всі дані, і отримати доступ до всіх ваших даних.
А ще можуть шантажувати, погрожувати, представлятися працівниками банку чи кредиторами. Шахраї використовують анонімні картки для того, щоб телефонувати нашим громадянам, для того, щоб їх вимити їхні кошти. Але це не буде панацеєю. Картки використовують на інших людей. Візьмуть чийсь паспорт, який втрачений, якийсь безхатька. Тобто знайдуть вихід, і це буде проблема. Але чи не суперечить законопроект Конституції? Адже особисті дані доведеться світити частіше. Тут все залежатиме від трактовки цього питання Конституційним судом. Буде ли, наприклад, це обмеження свободи достатньо существенним, щоб Конституційний суд признав такий закон неконституционным. То есть ситуация с тем, что часть абонентов раскрыла уже свои данные, и операторы всю эту информацию имеют и согласно законодательству обязаны оберегать конфиденциальность, эта ситуация уже существует. Сім-карти за паспортом у Німеччині вже буденність. 4 роки тому в країні запровадили обов'язкову ідентифікацію усіх нових користувачів мобільного зв'язку. Як контрактників, так і власників пріпейдів. Сталося це після серії терактів у бельгійському Брюсселі. Тоді німці посилили антитерористичне законодавство і вирішили заборонити анонімність у світі мобільного зв'язку, щоб екстремісти, а заразом і усі інші злочинці та шахраї, більше не могли спілкуватися інкогніто. Відтоді, щоб придбати сім-карту в Німеччині, потрібен офіційний документ з фото. Це може бути національний або закордонний паспорт чи посвідка на проживання. А от водійські права ні, не підходять. З документом треба прийти в магазин мобільного зв'язку. Його співробітники зроблять копію і занесуть в базу адресу вашого проживання. Туристи можуть назвати адресу готелю, де вони зупинилися. Процедура швидка, займає усього кілька хвилин. Люди ділитися своїми приватними даними не проти. Це хороша ідея, бо це допомагає знайти людей, які можуть використати телефон зі злочинною метою. Я з Мексики, але вже 4 роки живу в Німеччині і купувала сім-карту по паспорту. Тут це не проблема. Люди вірять, що держава не зловживатиме їхніми даними. Якщо ж сім-карта потрібна терміново, а магазини мобільного зв'язку далеко або не працюють, сімку можна придбати у супермаркеті чи на заправці і самостійно пройти процес ідентифікації, без якого картка не запрацює. Це можна зробити у найближчому поштовому відділенні або по інтернету, зв'язавшись зі співробітником спеціальної служби. Він у відеочаті звірить і зісканує ваш паспорт, а потім повідомить про перевірку мобільного оператора, який активує сімку. Теоретично, картку можна купити і для іншої людини, зареєструвавши її на себе. Утім, мобільні оператори не радять своїм клієнтам цього робити. Про всяк випадок. В Україні ж купувати сім-карти можна скільки завгодно і кому завгодно. Якщо ж обмеження і впровадять, то головне, щоб для шахраїв, а не для звичайних людей. Богдан Вербицький, Тетяна Логунова, Володимир Дєдов та Геннадій Нікінко. Подробиці – телеканал «Інтер». Офіс омбудсмена в Києві жбурнули коктейль Молотова. Ніхто з працівників та відвідувачів не постраждав. Як згодом повідомила сама Людмила Денісова, нападника вже впіймали. Ним виявився уродженець Київщини. Під час затримання у нього знайшли і інші вибухові речовини. Чоловікові загрожує до 10 років ув'язнення. На Черкащині СБУ викрила посадовців на махінаціях із державними грошима. Йдеться майже про мільйон гривень із президентської програми «Велике будівництво». Слідчі встановили, що наприкінці 2020-го під час капітального ремонту приймального відділення Канівської опорної лікарні посадовці обласного департаменту свідомо завищили вартість робіт. Експертиза підтвердила 750 тисяч гривень збитків. Чиновникам оголосили підозру, а поліція з'ясовує, куди ці гроші вивели. Новий навчальний рік розпочнеться вчасно, тобто 1 вересня. Про це на засіданні уряду розповів прем'єр Денис Шмигаль. Усе буде в звичному форматі з дотриманням найпростіших протиепідемічних правил. Проте, якщо Україна перейде в помаранчевий або червоний рівень епіднебезпеки, працюватимуть лише ті школи, в яких понад 80% учителів вакциновані. Минулому році ми спостерігали ситуацію, коли у багатьох школах відбувалися спалахи хвороби серед працівників освітніх закладів, тому важливою умовою роботи, яка гарантує безпеку вчителя та учня, є, власне, вакцинація освітян.
Закликаю в черговий раз українських педагогів не нехтувати власною безпекою та робити щеплення. На сьогоднішній день в Україні повністю щеплені майже 3,5 мільйони людей. За минулу добу вакцинували 160 тисяч. І на цьому тлі зростає ковідна статистика. Напередодні в Україні зафіксували понад 1500 інфікувань коронавірусом. Тож, якщо люди будуть нехтувати карантинними нормами та імунізацією, вже у листопаді країна може почервоніти і тоді ймовірний новий локдаун. Про це заявив головний санітарний лікар Ігор Кузін. Масштабна аварія сталася вранці на залізниці. Неподалік від Львова з колії зійшли 18 вантажних вагонів зі щебнем та залізною рудою. Ніхто не постраждав, але пошкоджено рейки та опори. Поїзди, курсуючи запасним шляхом, подекуди із затримкою на 1,5 години. Причин аварії на «Укрзалізниці» не повідомляють. Найімовірніше – проблема у зношеності залізничних мереж. Півмільярда євро на оновлення залізниці. Мінінфраструктури та Укрзалізниця у присутності президента Володимира Зеленського підписали меморандум зі швейцарською компанією Stadler. Згідно з документом, швейцарці позичать Україні гроші на закупівлю десятків нових поїздів, а також профінансують будівництво заводу на території нашої країни. Дуже радий, що у нас відбувається спільний проєкт. Вважаю, що класний буде сигнал нашим країнам і громадянам України, щоб вони бачили, як ми разом працюємо, що у нас запускаються нові інфраструктурні проекти, нові проекти «Укрзалізниці». Найбільше в Європі поле диких орхідей, найдовший шлях, пляж на Чорному морі, червонокніжні тварини та рослини. Це про Кінбурнський півострів, але все це може зникнути. Чому та як зарадити лиху, з'ясовувала Марина Михайловська. Мы собрали много очень подписей, заходили практически в каждый дом. Люди возмущены. А обурені місцеві новим генеральним планом розбудови сіл на Кінбурнському півострові. Мовляв, проєкт документа передбачає розширення меж Васильівки, Покровки та Покровського. Згідно цього генплану заплановано розширення села Покровка, де ми зараз знаходимося, в 3,3 рази. От за рахунок цієї всієї території, що ми бачимо, до моря, озера, вон стовби, Ягоровицька затока, це все планується зробити селом. Збільшити площу сіл планують завдяки об'єктам природно-заповідного фонду України, які внесені до Смарагдової мережі Європи. Науковці прогнозують скандал. Включення до меж населених пунктів території національного парку може створити передумови для подальшої їх забудови. Це найгірше, що може статися із цими територіями. Типічна схема дерибана землі. На першому етапі землі сільхозназначення включаються в границі села. Як тільки вони входять в землі села, їх одразу режуть на кусочки, розпродають, розділяють. Потім люди, нові собственники, льють фундамент і тут же через суд по закону переводять сільхоз в хоз. Територія коси розподілена між національним, регіональним парками, лісгоспом та селами. І всі вони не мають чітких кордонів своїх територій. У керівництві ОТГ запевняють, основною метою створення генплану є саме впорядкування меж. Класифікатор земель, які знаходяться в рекреації, 002. Це землі запаса. Согласно закону земельного кодексу нового прийнято, землі запаса будуть передані всі в місцеві совети. Людям представили, що це сільський совет завтра і там міськрада роздасть всі участки на берегу. Ні, це запрещено. Жителі сіл посадовцям не вірять. В пояснительній записці, яка висить на сайті генплану, написано, що тут будуть пансіонати, буде построєна лічебниця грязьова на 2000 чоловік. І коса цього всього не витримає. Навіть якщо построюють частні участки, будуть пробивати 400 скважин, це смішення слоїв, це дуже буде опасно. Селяни побоюються, що поява на косі нових будівель призведе до зникнення пасовищ, дефіциту питної води та перевантаження електромереж. Люди вимагають перед затвердженням генплану провести екологічні та економічні експертизи. Інакше готові звертатися до суду. Марина Михайловська, Олексій Уманський, подробиці, телеканал «Інтер», Миколаївська область. На Донбасі знову обстріляли мирне селище. Ворог поцілив із гранатомета у приватний будинок. Люди, на щастя, не постраждали. Наслідки цієї атаки бачив Ігор Левинок.
Первый прилетел где-то вот здесь вот в кустиках, наверное, потому что меня накрыло щебенкой, камнями, землей. А второй с той стороны упал. Жителька Травневого пані Наталія каже, ворожий обстріл трапився під вечір. Вона якраз поралася по господарству, як на подвір'ї вибухнули два смертоносних подарунки. Врятувалася дивом. Безпілотник літав, ну, во время вистрілу. Мабуть, що бачили, навели безпілотники. Бо чітко ж во двор влетіло, це ж нацелено стріляли. АГС. АГС – це автоматичний станковий гранатомет. Осколки посікли хату, прошили шибки. Пані Наталія не приховує. Вона за Україну, підтримує своїх військових. А отже й обстріл міг бути як помста з боку ворога. Жінка покладається тільки на українських захисників. Не знаю, хто там, як населення, я рада. Все. Більше нічого не можу сказати. Поки вони тут, можна жити. І армійці кажуть, жоден такий обстріл і злочин проти мирного населення ворогові не минеться безкарно. Супротивнику дають від коша. Війна змінилася. Обстріли з того боку щодня. Де-факто про якесь там перемир'я вже навіть не йдеться. Як змінилася тактика? Буває, тут в будь-яку хвилину може бути провокація. Буває зранку, буває в обід, буває вечором. Ростислав спостерігає за супротивником. Працювати з оптикою для чоловіка – то професійна справа. До служби був оператором на Вінницькому телебаченні. Знімав новини, а тепер ось стоїть по інший бік об'єктиву. Потрапив собі по собственній волі, так що треба. Є патріотизм і треба захищати свою батьківщину, своїх дітей, своїх батьків. Але навіть тут, в окопах, оператор є оператор. Ростислав знімає відеохроніку вже цієї війни. Військо Острозького вийшло вже на шлях. Сотнями залізними в золотих степах. Меч до гори, бій круговерть. Ми на шляху ворогу смерть. Із Донеччини Ігор Левинок, Сергій Дубінін, Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер». Українські контрснайпери відточували майстерність поблизу окупованого Криму. Адже більшість втрат серед українських воїнів за останній рік пов'язана саме з діями ворожих снайперів. Як відстрілялися на навчаннях наші бійці, про це Геннадій Вівденко. Другий номер мені повинен сказати правильні поправки на вітер. Вертикальні, горизонтальні, і я повинен влучити з першого пострілу в мішень. Другий номер займається врахуванням траєкторії пострілу. В снайпери попав вже, коли, так би мовити, захотілося розвиватися та становитися краще. Вони щойно повернулися із зони бойових дій. І тепер елітні стрільці вдосконалюють свою майстерність на полігоні поблизу кордону з окупованим Кримом. Либо закінчу. У руках стрільців сучасні гвинтівки міжнародного зразка. На них так звані кікімори. Від початку війни на Сході їх масово виготовляли і доправляли на передову волонтери. Тепер армію повністю забезпечує держава. Зараз ми виконуємо вправу холодний постріл на 400 метрів за допомогою другого номеру. Снайперська підготовка – це взагалі особлива, так скажемо, спеціальність. Повинно там бути все в комплексі. Щоб влучити в ціль, вони можуть у літню спеку або на снігу, на морозі пролежати багато годин. За неписаними жорсткими законами війни у полон ці бійці не здаються. Людина, яка йде навчатися на снайпера, вона повинна в апріорі мати якісь навички. Не один рік служби в яких-то піхотних підрозділах і так далі. Тому на снайпера це дуже затратний час, дуже багато сил потребується. Снайпери щонайперш відпрацьовували роботу удвох, щоб кожен кожного підтримував. Це можна назвати, зокрема, вищою математикою ведення бойових наземних дій. Наші снайпери завжди використовують досвід, набутий в антитерористичній операції та в ході операції об'єднаних сил, що обумовлено необхідністю всім снайперам бути уважними,
бути такими, що завжди діяти у контрснайперських заходах. За останні 10 днів на фронті загинуло щонайменше четверо українських воїнів. Двоє від куль ворожих стрільців. Водночас, за інформацією міжнародної організації International Human Rights, на фронті ліквідовано російського підполковника. У нього поцілив український снайпер. Геннадій Вівденко, подробиці, телеканал «Інтер». Водний поліцейський патруль запрацював на Харківщині. Поліцейські стежитимуть за дотриманням правил на воді, а також пильнуватимуть, щоб на водосховищах не було браконьєрів. За першим днем роботи патрульних спостерігали і наші кореспонденти. Водний патруль наздоганяє катер. Просто посеред Старосалтівського водосховища правоохоронці перевіряють документи та нагадують правила поведінки на воді. Відсьогодні такий патруль працюватиме постійно. Останнім часом, кажуть місцеві, у зонах відпочинку почастішали випадки пияцтва. Та ужас. От тут воскресіння творилось таке. Та тут таке, от так все. І п'яний, і полуп'яний, яких тільки не було. І дітей без жилетів. Ужас. Якщо раніше з райвідділку патруль прибував до водосховища за півгодини, то тепер за 2 хвилини. Ми за декілька хвилин можемо на катері, як в ту сторону, так і в другу печеніги, добратися дуже-дуже швидко. І зафіксувати або спіймати правопорушників. У патрульних із собою і алкотестери. У поліцейських будуть відповідні спецзасоби. У разі необхідності, згідно закону, особа, яка відмовиться пройти обстеження, це не забороняє скласти відповідний адмінпротокол. Ще поліцейські виявлятимуть браконьєрів, яких тут теж багато. Була затримана в селі Хатомля машина, близько тонни риби, яка була виловлена незаконним методом. І зараз відкрите кримінальне провадження. Поліцейський Денис Тесленко за штурвалом катера лише тиждень. До того закінчив курси в Дніпрі. Каже, керувати човном зовсім не те, що автомобілем. Фізика інша. По воді вона пливе, скользить, а не транспортний засіб чітко зціплюється з асфальтом. Тобто треба ураховувати похилку вітру, всі ці моменти. Маневрувати, підходи, відходи, зупинка, як якщо правопорушник не зупиняється, як його наздогнати, як йому зробити хвилю, щоб зменшити його швидкість. Місцеві жителі такому патрулю тільки раді. На даному водохранилищі ні одного року не приходять без смертельних випадків на воді. Крайне, скажімо так, опасно ведуться на воді. Тобто заходять на пляж, там де купаються люди, катаються в непосередній близості від купаючихся, від мелких плавсредств. За необхідності поки що єдиний поліцейський катер переїздитиме й до інших водойм Харківщини. Викликати водний патруль можна за телефоном 102. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Харківська область. А у Каліфорнії випробовують безпілотні автомобілі. Коли автошляхи можуть заполонити машини без водіїв, розкаже Ольга Жидецька. Отже, ми їдемо автомобілем, який ми модернізували, щоб він став повністю автономним. Як бачите, за кермом немає водія. Керівник стартапу Pony AI із захватом розповідає про переваги своєї розробки. Запевняє, результати тестувань програмного забезпечення, яке керує автомобілем без втручання людини, дуже і дуже перспективні. Відеокамери безпомилково щитують потенційну небезпеку. Дані миттєво передаються на комп'ютер, і той керує автівку відповідно до ситуації. Випробування тривають уже майже рік, і за цей час минулося без жодних інцидентів. Це надихає підприємця. Він розраховує, що вже наступного року його стартап зможе вийти на комерційний ринок. Увесь цей рік ми продовжуватимемо випробування. Поки що результат втішний. У нас бездоганний показник безпеки. Упевнені, ми зможемо вчасно надати пасажиру змогу користуватися безпілотним авто. Аналогічні успіхи і в інших розробників безпілотного транспорту. У Каліфорнії справжній бум випробувань автоматизованих таксі. Тестові поїздки розпочалися ще 2018-го. Однак тоді їх затьмарила смертельна аварія. Автоматизована автівка збила пішохідку, яка перебігала дорогу в неналежному місці. Тож з міркувань безпеки поки що присутність людини в безпілотних авто обов'язкова. Вона має в ручному режимі зупинити автомобіль в екстреному випадку. Я впевнений у нашому продукті, тому що бачив, як безпілотні авто долають надзвичайні ситуації. Звісно, впевненості додає присутність людини, про всяк випадок, адже технології поки що не ідеальні.
Попри всі складнощі, в перспективі фахівці вважають безпілотні авто безпечнішими за традиційні. Щороку на дорогах світу гине понад 1 300 000 людей. І в теорії роботизація кермування має поліпшити приголомшливу статистику. Адже автопілот не відволікається, не втомлюється і не перехиляє чарку. Окрім США, автівки без водіїв тестують також у Канаді, Китаї, Швеції, Естонії, Фінляндії та Арабських Еміратах. Ольга Жудецька, телеканал «Інтер». Це всі новини на цю годину. Більше, як завжди, на нашому сайті. Подробності є в прямому ефірі. Побачимося завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.